Закриття таборового літа, свято осені, вперше пройшло у Биткові. На 2 дні тут, у мальовничому куточку селища, отаборились пластуни. Близько 30 дітей різного віку з Надвірної, Саджевки, Биткова та інших населених пунктів взяли участь у активному, корисному та веселому дозвіллі. Пластовий осередок у селищі почав свою роботу 3 місяці назад. Сьогодні він тільки набирає обертів. Пластун у нас в селищі не було. Я сподіваюся, що він буде продовжувати жити, дякуючи всім, хто нам допомагає, і селищний голова, і адміністрація Битківської загальноосвітньої школи, і Василь Сенатович, і батьки наших дітей, і всі, хто нам допомагає. Я сподіваюся, що він буде жити, бо це є національно-патріотичне виховання. Я дуже сильно радий, що нарешті пласт приїхав до Битькова. На даний момент ми знаходимося на стадії розбудови. Пласт – це є любов до Бога і любов до України. І на своєму нашому осередку, і на нашому святі ми будемо це розвивати і прищеплювати до дітей. Для битківчан це знакова подія, каже депутат Івано-Франківської обласної ради Василь Сенатович. Це перш за все національно-патріотичне виховання молоді, дисципліна, фізичні навики та багато інших корисних речей. Приємно і те, додає депутат, що у Биткові знайшлась людина, яка щиро на волонтерських засадах працюватиме з молоддю. Це для нас, напевно, перше. І дуже приємно, що саме Дмитро Андрусяк десь започаткував в селищі Битків такий осередок пласту. Якщо дивитися в історію, то маємо сьогодні 6-й рік війни, і, напевно, вся країна сьогодні би мала перетворитися всі такі в організації пластунів, сокільців, з якими я мав честь познайомитися на війні. І, напевно, якщо б ми розвивалися саме з таким патріотичним вихованням, у нас би сьогодні не було війни, тому що десь та просвітницька робота була, скажімо так, недонесена, втрачена, і сьогодні ми маємо те, що маємо. Саме пластуни в свій час і ставали січовими стрільцями і воїнами УПА. І це є вірний шлях для розвитку нашої держави. Депутат Івано-Франківської облради до пластунів завітав не з порожніми руками. Окрім гостинців, скаути отримали палатки для походів та інтелектуальні ігри. Юний битківчанин Віталій не оминув увагою створення пластового осередку у Биткові. Одразу записався в ряди скаутів. Хлопець каже, любить ходити в гори. Мені це дуже подобається. Я люблю ходити в гори, похід, всяке таке. Цього року були на святі весни. Мені дуже сподобалось, ми з моїм найкращим другом Михайлом їхали, нам сподобалось, особливо ті ночівлі. 12-річна Віра Волошенюк з Надвірної у пласті вже більше 4 років. Дівчинка розповідає, це є хороша можливість дізнатись багато цікавого та спілкуватись з однолітками. Мене зацікавило те, що ми тут ходимо в різні табори, в походи, і взагалі мені дуже цікаво в пласті. Я вже їхала один раз в табір. І зараз буду перший раз в наметі ночувати. У скаутській організації кажуть, популярність пласту серед молоді не зменшилась. Проблемою залишається недостача волонтерів. Цього року на початку ми шукали учасників для вишколу, щоб заохотити людей з сіл, щоб стали волонтерами. І от відгукнувся батьківська школа, Дмитро погодився, приїхав на вишків. Зараз дуже багато охочих дітей, але зараз у нас проблем, у нас немає, хто з тими дітьми буде займатися. Дуже мало волонтерів, які би хотіли витрачати свій вільний час. Цього року у нас дуже-дуже багато і спогадів залишиться, тому що в Лишинці Надвірно було проведено 3 табори. Ми відвідали всеукраїнське джемборі, яке було присвячене 30 років відновленню пласту в Україні. Підтримку пластового руху обіцяє і народний депутат України Зіновій Андрійович. Незважаючи на те, що закон про державне визнання і підтримку пласту Національної скаутської організації України відправлено президентом на доопрацювання. Ми повністю, депутати, підтримуємо законопроект не тільки від Прикарпаття. Для нас важливо, щоб така національна скаутська організація, як Пласт, мала державну підтримку. В зв'язку з тим, що це перехідні закони між 8-м і 9-м скликанням, вже сьогодні народними депутатами формується більшість для того, щоб ми ці зауваження подолали. Можливо, є зауваження, я не бачив ці зауваження, бо їх ще офіційно на сайті Верховної Ради, принаймні, якщо вони є, я не бачив. Але я думаю, що ми переконаємо президента України для того, щоб закон був
підписаний і розглянутий повторно. Але моя особиста позиція – повноцінна підтримка скаутської організації. Більше того, ми розуміємо історію Пласту. Історія Пласту більше 100 років, 103 роки, 104. Ми розуміємо, що через цю скаутську організацію приходить навчання, виховання, як я вже повторююся, вишкіл цілі плеяди молодих українців в різних куточках України. Тому ми маємо виділити цю громадську організацію з ряду тих, які, можливо, і працюють не менше, але я вважаю, що це наша проукраїнська ідеологія. На сайті Національної скаутської організації України Пласт у своїй офіційній заяві відмовляється від прямого державного фінансування. Вони розпочинають масштабну кампанію зі збору коштів на інституційний розвиток організації. Залучені кошти допоможуть підготувати нових волонтерів-виховників та створити нові осередки Пласту.